А к одному из танкистов сегодня в гости пришел президент. Петр Порошенко побывал дома у героя Украины Евгения Межевикина. Поздравил с профессиональным праздником его и всех танкистов. Петр Порошенко также поздравил семью Евгения с новосельем, пообщался с детьми и расспросил о планах на будущее. Я сегодня для того, чтобы привітати тата, привітати вас всех с новосельем. І привітати всіх українських танкістів. Бо вся Україна знає, що з твоїм татом сьогодні пов'язана всі найбільш напружені місця, де відбувалися бойові дії в 2014-2015 роках і відбуваються зараз. І це не просто Донецький аеропорт, де твій тато врятував десятки життів, евакуював з льотки поранених,